Вітаю! Час новин на відкритому в студії Альона Грибельник. І про події п'ятниці від наших журналістів дивіться далі у випуску. Новий антирекорд захворюваності на COVID-19. За минулу добу в Україні зафіксували 4633 випадки. 801 людину ушпиталили. На брифінгу очільник МОЗ Максим Степанов наголосив, кількість госпіталізованих стрімко зростає. Це свідчить про середній та важкий перебіг недуги. Найбільше захворілих на Харківщині. Другу сходинку антирейтингу посіла Дніпропетровщина. У нашій області захворіли на коронавірус 334 людини. Серед недужих – мешканці Кривого Рогу, Кам'янського, Павлограда, Новомосковська та Дніпровського району. Найбільше випадків діагностували у Дніпрі – 223. На даний час в стаціонарах перебуває 382 пацієнта і 1862 пацієнта перебуває на амбулаторному лікуванні. В 21-й клінічній міській лікарні перебуває 204 пацієнтів. З них 6 пацієнтів перебуває на штучній вентиляції легенів. В 16-й міській лікарні лікується 113 пацієнтів. З них 3 пацієнти на штучній вентиляції легенів. В 6-й дитячій клінічній лікарні лікується 5 пацієнтів від коронавірусної інфекції. Продовжують свою роботу мобільні бригади. Так, за весь період їх функціонування здійснено 4919 виїздів. Дистанція, антисептики та дезінфекція приміщень – так проходитимуть вибори в умовах карантину. Для громад області провели онлайн-тренінг і розповіли, як організувати процес на виборчих дільницях 25 жовтня. Серед головного – температурний скринінг для всіх на вході. Рух дільницею вказаний маршрутом, а біля столів для видачі бюлетенів можуть перебувати не більш ніж 3 особи. Дезінфекцію приміщення проводитимуть раз на 2 години без переривання волевиявлення. І ще один момент. Якщо на дільницю приходитимуть люди з температурою або ознаками респіраторних захворювань, для таких виборців мають передбачити окрему кабінку та скриньку. 25 вересня завершилася реєстрація політичних партій, чиї кандидати претендуватимуть на депутатські мандати в місцевих радах. У громадянській мережі «Опора» кажуть, більшість політсил, які подавали документи, були зареєстровані. Але в окремих містах виборчі комісії не затвердили списки кандидатів. Основні порушення – неточності в документах і недотримання принципу гендерної рівності. Деякі з партій не погодилися з таким рішенням і подали позовні заяви до суду. Розгляд справ триває. Що стосується кандидатів на посаду міського голови Дніпра, всі були зареєстровані. Загалом за крісло мера боротимуться 17 претендентів. Остаточні списки кандидатів та політичних партій, які будуть у бюлетені 25 жовтня, оприлюднять сьогодні, 2 жовтня. У нас подання зробило до Дніпровської міської ради 17 партій, також зареєстровано 17 кандидатів, але двом партіям відмовлено в реєстрації з приводу порушення відповідно дотриманих норм, неповний пакет документів або не дотримана процедура гендерного балансу у виборчих списках порядку. І відповідно дані політичні сили оскаржують рішення, оскаржили в Дніпропетровському окружному адміністративному суді. І тут уже цікаво, наскільки подальшому буде апеляція комісії на прийняті рішення. Підтримати збірну України відтепер можна на стадіоні. Про це повідомили в Українській футбольній асоціації. Матчі Ліги Націй, Ліги Чемпіонів та Ліги Європи відбуватимуться за участі вболівальників. Таке рішення ухвалив Союз європейських футбольних асоціацій. Щоб дотримуватися протиепідемічних правил та карантинних обмежень, на ігри продаватимуть до 30% квитків від загальної кількості місць. Безпечний рух для пішоходів та автівок. У Кам'янському відкрили новий об'єкт, який регулює рух. Він на перехресті проспектів Тараса Шевченка та Аношкіна. У комплексі 14 транспортних та 12 пішохідних світлофорів. А безперешкодний рух трамваїв регулює автоматичний трикольоровий світлофор. Встановили і голосовий супровід, аби люди з вадами зору могли безпечно перетинати вулицю. Як тепер працює транспортна розв'язка, бачила і знімальна група відкритого. Несприятлива погода та злива не зашкодили, і в Кам'янському запрацював новий світлофорний об'єкт. Його встановили на одному з найнебезпечніших місць – перехресті проспектів Тараса Шевченка та Аношкіна.
Роботи з налагодження системи регулювання руху тривали понад місяць. Ісходя із пожеланий наших жителів міста, ісходя із статистики, яку предоставляють там органи поліції, на цьому перекрестку з частотою 2-3 рази в неділю відбувається ДТП. Предвісникам запуску світлофору була дуже тяжка робота. Чому? Тому що необхідно було согласувати движення трамвая з движением остальных транспортних средств, пішоходів. Це був найбільш складний момент во всьому цьому проєкті. Небезпека раніше чатувала й на трамваї, що рухалися уверх по маршруту вулиця Москворецька, готель «Зоря». Адже не завжди зеленого світла вистачало для проїзду перехрестя. Сучасними світлофорами час безпечного руху електротранспорту по колі подовжиться щонайменше на 40 секунд. Основна проблема от в цій точці от у мене за спиною, щоб трамвай не зупинювався тут. В ожидании, потому что ему при полной загрузке и при скользкой в осенне-зимней периоде рельсе проблема тронуться. Вот. Поэтому он, если уже начал движение там снизу на зеленый свет, ему должно хватить этого зеленого света. Для того, чтобы при всяких ситуациях не получилось, что он не успел, ему не хватило, на середине подъема специальный срабатывает датчик, который добавляет ему зеленый свет. Кам'янчани радіють новому світлофору. Кажуть, раніше перетинали цю вулицю з острахом. Тепер сподіваються, що рух як для водіїв, так і для пішоходів стане комфортнішим і зручним. Пригали, як кузнечики, через дорогу, і тут все. Водителі зараз не дуже зупиняються на дорожку, маю в виду, на перехідну. Тому біжиш, коли пусто, свободна дорога. Дуже опасно було, тобто дуже опасно. Трамвайне полотно, машини, правила не соблюдали дорожні, тому що всі торопляться, особливо час пік, тому зараз це здорово, супер. 14 транспортних і 12 пішохідних світлофорів та голосовий супровід для людей з обмеженими можливостями. Так виглядає новий комплекс, що регулює рух на перехресті. Світлофорний об'єкт побудували коштом міського бюджету. Загалом на нього витратили понад 4 мільйони гривень. Всего за последние годы мы установили 5 таких светофорных объектов на самых оживленных перекрестках нашего города. И мы продолжим эту работу. Мы будем заниматься также проектированием и устанавливать светофоры на других перекрестках, которые уже не такие загруженные, как этот перекресток, но там, где также есть необходимость в регулировании светофорными объектами. А ще на перетині проспектів Аношкіна і Тараса Шевченка планують розширити і збільшити кількість дорожніх смуг для руху автомобілів. Вікторія Вахрушина, Олександр Вернигоров, Open News, телеканал «Відкритий». Гори сміття, бруд, миші і таргани. У квартирі по вулиці Макарова, 1Б Дніпра – справжнє звалище. За 2 роки власник оселі так засмітив житло, що тепер жильці, батько та син, самі ледь можуть потрапити всередину. Психологи кажуть, люди із синдромом Плюшкіна захоплюються надмірним накопиченням, збираючи на вулиці непотріб. Що робити, якщо ваш сусід Плюшкін, дізнавалася Марія Трибушенко. Купа мотлоху, нестерпний сморід, полчища тарганів та миші у квартирі – це не кадри з кінофільму. Таку картину можна побачити по вулиці Макарова, 1Б у Дніпрі. Оселі 85-річного Леоніда Семеновича, де він мешкає з сином, завалена недоїдками, папером, одягом та іншим барахлом, яке пенсіонер тягне з помийки. Від сусіда-накопичувача мешканці потерпає вже понад 2 роки. Мужчина постійно складує мусор. В мусорі живуть прусаки, можливо, і миші. Я регулярно, кожен вихідний, бризгаю у себе на площадці від прусаків і вимітаю політрові банки. За словами сусідів у будинку, Плюшкін проживає майже півстоліття. Проте пристрасть до сміття з'явилась нещодавно. На пошук нових скарбів Плюшкін вирушає кілька разів на день. На смітнику збирає усе, що припадає до душі. Невиносимо просто ні вікна відкрити, провітрити. От зараз трохи похолодало, чуть-чуть легше. Тому що запах просто невиносимий. Це все піднімається наверх. Тараканів, як ви бачите, просто тьма. Боже, запах просто. Після пожежі, яка сталася у квартирі, комунальники відключили водопостачання та водовідведення. Тому родина Плюшкіна змушена ходити до туалету прямо посеред кімнати. Люди справляють їжджість, звичайну нужду, де угодно, коли угодно і як угодно. Виливають її з балкона прямо на площадку, де гуляють діти. Прямо позаду мене знаходиться квартира, у якій 85-річний Плюшкін проживає разом із сином. Квартира набита сміттям практично наполовину. Аби потрапити до оселі, потрібно вміло лазити сміттєвими кучугурами. Дихати тут просто неможливо. Здравствуйте. Добрий день.
А мы к вам в гости. Андрій – син Плюшкіна, каже, мотлох у квартирі – справа рук батька. Він почав накопичувати речі після інсульту. Сам Леонід Семенович спілкуватися відмовився через погане самопочуття. Він вже залежив, я не можу нічого з ним зробити, розумієш, я з ним спорив батька. Він або міліцію визиває, або поліцію, або врачі, або кого-то ще. Визовіть скоро. Сусіди неодноразово скаржилися до комунальних підприємств та викликали поліцію. Проте все марно. Привести до ладу квартиру, яка є приватною власністю, комунальники не мають права. Потрібен дозвіл хазяїв. У міськраді кажуть, вирішувати такі питання має депутат округу. Проте й депутат розводить руками. Каже, це все ж клопіт мешканців. Я мав бесіду з сусідами, що треба їм более активно включиться в решение проблемы, а не только в ее озвучивание, потому что другого выхода, в общем-то, нет. Есть сестра еще этого мужчины-инвалида, которая, в общем-то, вышла на связь и готова тоже поучаствовать финансово во всем этом. Юристи запевняють, скаржитися на таких сусідів та писати заяву до суду не завжди ефективно. Суддя накладе штраф від 340 до 1600 гривень та зобов'яже порушника вивезти сміття. Проте прибирати оселю чи ні – воля власника. На сьогоднішній день люди діють, як правило, самостійно. Коли вже двері не закривається, мусор, знову-таки повторюсь, вивалюється просто в під'їзд. Вони за свої собственні гроші заказують машину, грузчиків і просто це діло виносять. Тому що другого якогось законного способу или хотя бы органа, который бы следил бы за такими душевнобольными людьми и порядком в их доме, не существует. Патологічне накопичення мотлоху – психічний розлад, зазначають психологи. Найбільш схильні до недуги – одинокі літні люди, позбавитися якої допоможе психотерапія. Синдром Плюшкіна – це психологическое заболевание, нужно понимать. И считается, что оно сравнивается с психозом. То есть человек находится в определенном психозе, потому что не понимает, что с ним происходит. Первые симптомы обычно провоцируют какая-то психологическая травма. Фахівці радять вплинути на такого сусіда за допомогою родичів. Вони допоможуть спекатись мотлоху та відправлять хворого на примусове лікування. Марія Трибушенко, Василь Самовар, Ярослав Прокоф'єв, Денис Крикус, Open News, телеканал «Відкритий». Тож, звільняйте свій простір від усього зайвого та старого. А більше новин читайте на нашому сайті opentv.media. Дивіться сюжети в соціальних мережах та на нашому YouTube-каналі. Залишайтеся з відкритим і нехай щастить!